Слухайте уважно, учні. Сьогодні у вас перший урок астрономії. Станьте в чергу, будь ласка. Ей, обережно. Вибач, я прийшла першою. Ми шикуємось за алфавітом, Роуз. Це значить, я перед тобою. А ми останні? Так нечесно. Я просив у чергу стати. Професоре, це і є наша черга. Посунься, Белло. Ей! Бегіться! Промазав. Щоб у мене влучити, треба швидше крутитися. Небесна наднова! Мої астрономічні альманахи! Нічого, професоре Антарес. Ми їх зараз зводимо. Ну, якось так. О! Професоре, швидше! Дивіться, я бачив, як зірка впала. Може, це навіть зоряний кристал. Вона впала в містичний ліс. Ага. Філлі Фантазія. Академія чарів. Роуз. Ми готові почати. Друзі в гості запрошу своїх. Віл. Сам кораді вітати. У нашім колі чекаємо усіх. Веселощів і танців. Белла. Де досхочу. І фокусів. Седрик. Разом столаємо навіть негоду. У нас так цікаво і повна свобода. Зі мною заспівай, зі мною погуляй, зі мною вирушай у фантазію. Зоряний кристал. Зоряний кристал, Седрику? Справді? Не бачу нічого. Зоряні кристали дуже рідкісні, Седрику. Вони дають силу літати так високо, що можна долетіти до зірок. Я точно її бачив, професоре. Ходімо перевіримо. А це заборонено. Учням не можна виходити за межі академії вночі за жодних умов. Звісно, професоре, а правила не можна порушувати. Я бачив на власні очі. Можете повірити? Це зоряний кристал. Це найпотужніший кристал з-поміж усіх. Давайте, друзі. Ходімо подивимося. Хоч на секунду. Я знаю, що ви хочете. Ну, можна сходити. Біди не буде. Але потрібен план. На щастя, у мене якраз є. Великий Ранглум буде дуже радий, але спершу попрошу підвищення. Робота шпигуна під прикриттям шкідлива для здоров'я. Зоряний кристал? Кристал, що тримає силу усіх зірок? Ну хіба не чудово, ваша величносте? Чудово? Ти, вухастий жмут шерсті, це неймовірно! А вже ж, я дещо згадав, володарю. Я б хотів підвищення. І не думай, нікчемний ти гризун. Та якщо ти хочеш стати моєю правою рукою, принеси мені зоряний кристал. Обожнюю прогулюватися академією вночі. Такі спокій і тиша. А наші учні вже бачать десятий сон у своїх кімнатах. Тільки
вперед, насустріч пригодам. Так, часу не марнуй, рушай, рушай, вже сонце сідає. Поспішай, поспішай, так. Коли є друг, світліш нам. Роуз, це надзвичайно! Ми на дворі, і ніхто нас не бачив! Куди зібралися? Зак! Так і знав, що ви щось замислили. Ти доповіси директорці? О, ні. Я піду з вами. Сподіваюсь, вони не помітять. Не переживай, я про це подбала. Антаресе, що таке? Седрик начебто бачив, як у місячний ліс упав зоряний кристал. Філі хотіли на нього глянути. Зоряний кристал? Це було б справді неймовірно. Але ти маєш рацію. Ніч не найкраща пора для пошуків. Тим більше у містичному лісі. Ну, учні зараз у своїх кімнатах. Ти в цьому впевнена, Твайлайт? Ти знаєш наших Філі. Порушувати правила – їхнє улюблене заняття. Твоя правда. Ходімо, перевіримо. Друзі, я придумав. Прийдімо сюди завтра. О, хоробрий принц злякався. Ей, зараз тут фантастично. Заспокойся, Седрику. Тут немає нічого страшного. Ну, хіба що окрім диких тварин, смертельних боліт і нічних жахіть. Отак, дітки заблукали в лісі. Я б їх пожалів, якби мав серце. Який ваш план, володарю? Налякати їх, щоб вони повтікали, нікчемний слизняк, і самим знайти зоряний кристал. Вони нападають! Баті Вікс! Ти просто... Мій володарю, що з вами? Скажіть хоч слово. Ой, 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 дзеркальце розбилось? Не розбилось нічого. Ні на що не годишся. Це нечесно. Я теж хотів піти. Але ти програв у лічилиці, і хтось мав стояти на сторожі. Міс Спаркл! Швидко, в душ! Прикинься, Роуз! О, Белло, ти не спиш? Доброї ночі, міс Спаркл. Що таке? Нічого, мила. А де Роуз і Лін? Лін уже спить. Дуже дивно. Вона завжди остання лягає. Напевне, захотіла виспатись. Ви не уявляєте, як вона стомилась. А Роуз у ванній. Дивіться, Роуз у душі. Райдуго, яскраво сяй. Хай на світі буде рай. Якщо хлопці про це почують, моїй репутації просто-напросто кінець. Що ж, я помилявся. Довіряй, Антаресе, але перевіряй. Адже Ранглум гуляє на волі і замишляє щось проти нас. Якщо Роуз потрапить у його руки, фантазія може занепасти. Седрику, ти впевнений, що це правильний шлях?
Ну, мабуть, у темряві дерева здаються однаковими. А ви це чули? Ой-ой, кроки! Яке жахіття, мені так страшно! Ні, не один крок, ціла зграя. Тікаймо! Роуз, обережно! Ні, Роуз! Ну все, лихі пташки. Зазвичай я дуже мила, спитайте моїх друзів, але ви мене розізлили. Чарівне дзеркальце, круки у пружини! Це кратер від удару. Ми його знайшли. Але загубили Роуз. Я ніколи не зможу звідси вибратися. Я у пастці. Добре, Роуз, не розкисай. Принцеси Філі ніколи не піддаються паніці. Я читала це в підручнику з етики. Зосередься. Вітерець. У печеру надходить повітря. Це означає, тут є вхід. А отже і вихід. Володарю! Філі знайшли місце падіння зоряного кристала. Прекрасно. Він упав у печері прямо під лісом, як і ця дурна Роуз. Каменюки, слухайтеся наказів. Принесіть мені Роуз та зоряний кристал. Якщо вона чинитиме спротив, приведіть силоміць. Секундочку, що я роблю? Ей, я ж впала у ту саму діру, що і зоряний кристал. А отже, він має бути десь тут. Зосередься, Роуз. Відчуй чарівний кристал. Зоряний кристал! Я його знайшла! А дехто знайшов мене. Не вийде. Діра не досить широка, щоб я туди залетів. Об'єднаємо наші дзеркальця. Так ми посилимо сигнал. Роуз! Чуєш, Роуз? Що з тобою? Седрику! Кристал у мене! Але я не можу знайти вихід. Біжи вгору. Так ти знайдеш вихід. Зоряний кристал. Віддайте злодюжки. Він мій. Ей, я відчуваю вітерець. Вихід, нарешті я виберусь. Друзі, я скоро. Ну все, начувайтесь. Я ж хотів по-доброму. Та якщо ця дурна Філлі сподівається втекти, я глибоко її розчарую. Землетрус! Ні! Вихід закрило камінням. Де Роуз? Вже мала повернутися. Ну, звісно, вона заблукала. Вона здатна заблукати де завгодно. Роуз, ти де? Вихід завалило камінням. Я у пастці. Так, заспокойся. Вернись у кратер. Це твій єдиний спосіб вибратись. О? Я не пам'ятаю дороги, і я тут не сама. Треба сховатися, і швидше.
Я відірвалась, але заблукала. Я більше ніколи не побачу своїх друзів. Володарю, чекаю подальших наказів. Не буде наказів, Бовдуре. Скоро я матиму все, чого хочу. Ти мені більше не потрібен. Що? Що ви таке кажете, володарю? Я потрібен вам, ми ж напарники. Ха-ха-ха, ще чого? Великому Ранглому ніхто не потрібен. Я більше не потребую твоїх послуг. Іншими словами, тебе звільнено. Здається, Антарес даремно переживав. Усі філі на місці у своїх кімнатах. Але у мене якесь дивне перечуття, що сьогодні щось станеться. Мабуть, усе-таки я зв'яжуся з Роуз перед самим сном. Про всяк випадок. Це безнадійно. Всі тунелі однакові на вигляд. Я ніколи не виберусь. Ні, я ніколи не здавалася і тепер не здамся. За кроком крок іду вперед. Хай до світла промінь приведе. Страх у серці трохи притлумлю. І задумане зроблю. І більше сумніву нема. Чи це не у вісні? Можна здійснити все. Якщо не побоятись, можна здійснити все. Мрії повинні збуватись. Зможу я геть усе. Мабуть, це друзі придумали, як мене звідси витягти. О! Міс Спаркл? Тобто, вітаю. Вибач, що турбую, Роуз. Скажи, у тебе все добре? Так, супер. Усе просто фантастично, краще й бути не може. Добре. Як водичка у душі? У душі? Так, вода... Чудова. Добре, тоді добраніч, міцних снів. О, Роуз, до речі, я додала тобі уроки співу. Вони тобі не завадять, Люба. А про що це вона? О, шум! Філі! Вони мене знайшли! Ей, друзі, я тут! Треба зізнатися, міс Спаркл. Вона придумає, як урятувати Роуз. До чи після того, як вижене нас за порушення режиму? Я візьму вину на себе. Це ж я винен. Ну, це точно. Я пішла лише тому, щоб наглянути за вами. Знала, що буде якась біда. Та всі винні, Седрико. Тільки обговоримо це пізніше. Ще ж не пізно щось удіяти. Дивись під ноги, нікчемна Філі! Точно! Я першим доберуся до Кристала, щоб я ще був потрібен Ранглому. Ей, друзі, я тут! Чу? Довисько? Хто тут? Ану, виходь і не підглядай за мною! Інакше розчавлю, як комаху, чи скину камінь! Коротше, зроблю з тобою страшне! Повір мені, я здатен! Немає гіршого, ніж чекати. Від хвилювання в мене аж грибка завивається. Ну, досить уже. Ходімо їх шукати. О, нарешті. Ну, коли ви будете? Ви казали, що підете ненадовго. У нас тут проблемка. Ми загубили Роуз. Вона провалилась у печери і не може вибратися. Це страшне. І все це через той дурний зоряний кристал. Так, так. Якби я зараз так не карався, то, може, щось би і придумав. Нащо ми тільки дивились на ті нікому не потрібні зірки? Зірки? Звичайно! Белло, ти розумниця! Що, серйозно? Тобто, так, точно. А чого раптом? Ану, виходь! Виходь, не ховайся! Іди, іди до Ранглума!
Роуз, послухай! Треба собі змінити рингтон. Роуз, здається, я знаю, як тобі вибратися. Слава небу, бо у цій печері ховається якесь чудовисько. Що? Віл теж там? Ні, цей монстр куди страшніший. І повір мені, він дуже войовничий. Слухай, зоряний кристал пов'язаний з зірками, тому вони його притягують. Якщо з печер є вихід, то вони його знайдуть. Ой-ой, я його загубила. Які ж ви незграби! Та ви нічим не краще за баті Рікса! Знайдіть Роуз і принесіть мені зоряний кристал! Я вже всюди шукав. Щось сумніваюсь, що зоряний кристал взагалі існує. А це що? Ви пошкодуєте, що зв'язались зі мною? Я все-таки баті Вікс. З пішоходами так не можна. Полежу тут і трошечки понию від болю. Ані краплі поваги. Так, треба знайти цей дурний зоряний кристал і забиратися звідси. Зоряний кристал! Знайшов! Побачимо, що буде, коли Ранглум дізнається. Неймовірно, тільки з ним можна звідси вийти, а я загубила. Чекай, чим це я думаю? Роби те, що й раніше. Просто зосередься. Ого! Моє дзеркальце знайшло слід! Ранглуме! Це батя Вікс! Чого тобі, літаючий бовдуре? Я ж сказав тобі, що більше не хочу мати із тобою справу! А дивіться, що я знайшов! Зоряний кристал? Ого! Та ти молодчина, прекрасний нікчемо! Що ви там казали? Віддай мені зоряний кристал, і я тобі подарую всі багатства світу! Лечу! Ні! Зоряний кристал! Що сказав Седрик? Він пов'язаний з зірками. Думай про зірки, Роуз. Зірки, зірки! Блискучі й сяючі зорі. Веди мене до них, кристале. Неймовірно. Отак, Роуз, оце сила. Дякую, кристале, неси мене додому. Ану, стій, віддай. Я перший знайшов цей кристал. Що? Цей незграбний нікчема втратив кристал, а Роуз тікає. Баті Вікс, каменюки, спиніть Філлі! Хвилина слави тривала недовго. Треба знайти Роуз, інакше моє ім'я знову змішають з брудом. То був Баті Вікс? Ні, не може бути. Він уже спить давно. Все, годі. Я здаюсь. Ой-ой, знову вони! Виходом був вхід! Ну, звичайно! Роуз, ти знову з нами! І все завдяки тобі, Седрику. Ти зберігав розсудливість і підтримував мій дух. Іноді рішення ближче, ніж ти думаєш. Треба просто добре подумати. Повертаймося додому. Зоряний кристал! Яка краса! Як ви його змогли дістати? Скажімо, нас привели до нього зірки.